У 2018 році після більш ніж 20-річної перерви на території Ужгородського замку були проведені розкопки руїн церкви Святого Юрія. Дві експедиції 2018 та 2019 років дали свої результати, і нещодавно в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького відкрили експозицію з артефактами, які знайшли в ході археологічних досліджень. За два роки ми дослідили близько 180 квадратних метрів, це у нас площа апсиди і більша частина центрального нефу. Там виявлено сотні артефактів, вони різними групами представлені. Це як у нас і нумізматична колекція, є у нас деталі одягу і прикраси є, є керамічний матеріал, от є навіть зброя. Але тут насправді не всі експонати представлені, тому що є експонати, які дуже в поганому стані збережені і ще потребують до дальшого працювання, реставраційних заходів конституційних. Тут виставлені самі такі більш, скажімо так, в гарному стані збереження. Зі слів керівника експозиції, музеї представлено близько 90% знахідок. Це монети, предмети побуту, посуд, зброя та прикраси. Чимала кількість виробів золота спосеред артефактів є і справді унікальні. Тут багато є цікавих знахідок, і навіть такі, що на території Закарпаття вперше виявлено, і деякі навіть вперше на території України. Тут є такі представлені, наприклад, медальйони Каплери, таких є два екземпляри, вони тут є представлені в експозиції. Є, наприклад, за моєю спиною, якщо можете побачити, є фрагмент уламок надгробку середньовічного, який датується серединою 14 століття і вважається одним із ранніх в Карпатському регіоні цей надгробок. Є у нас деякі прикраси, як індивідуальні, персональні прикраси на перстень-печатка з зображенням родового гербу. Відповідно, ми знаємо чітко, що це персональна печатка, родова, і більше таких виробів просто не існує. Важиться наскільки? Це 21 грам. І це золото? Це є золото. От саме унікальне, тут не видно всі деталі. Там ззаді, якщо з внутрішньої сторони, там цей камінь виступає з оправи і зсередини, а там печатка скорпіонки. Двостороння така печаточка, там скорпіон відображений. Практично кожен артефакт заслуговує на увагу, чи то перстень, чи уламок кераміки. Тепер артефакти представлені у музеї, і всі бажаючі можуть з ними ознайомитись. До речі, аби організувати експозицію, знадобилося більше року. Працювала команда довгий період, ну майже за півтора роки ми все це зробили, дослідили, показали, ілюстративний матеріал представили, реставрацією реставратори займалися. Ну от за такий період ми представили оцю експозиційну залу. Також у планах музею експозиції поповнювати, тим паче, що розкопки обіцяли невдовзі відновити. Ми будемо доповнювати, якщо будуть цікаві, унікальні, гарні знахідки, то обов'язково. Ну, як автор вже розкопувань сказав нам, що він буде досліджувати могили другетів. Ну, ми сподіваємося, що там буде щось цікаве знайдено. Ми обов'язково це хочемо показати, ну, щоб люди бачили, наскільки є цікавою ця пам'ятка. І навіть після австрійських пограбувань, навіть після того, як ну, вже здавалося, майже там нічого не залишилось, ще бачите, є такі унікальні речі, їх ну, просто неможливо не показати. Ну. Володимир Мойже зазначив, що проведені археологічні розкопки дали змогу дізнатися більше про жителів тогочасного міста, традиції поховання і загалом про церкву, яка згоріла ще у 18 столітті. Дізналися архітектурні особливості цієї церкви, як вона виглядала, там крипти ми виявили, сходи виявили, поетапно, як це відбувалося, розбудова. І хронологічно поки що в межах початок будівництва тих руїн, які ми зараз можемо побачити, це у нас друга половина 14 століття. От. Ну, попереду у нас теж нове є запитання, наприклад, початкові межі тої самої церкви, ми виявили ряд ще якихось стін, але це потребує подальших археологічних досліджень, щоб встановити, коли саме вони були зведені і для чого. Наступна експедиція мала пройти цьогоріч, проте через пандемію коронавірусу її довелося скасувати. Володимир Мойжес жартує, що це дасть змогу археологам відпочити, і наступного року вони копатимуть завзятіше.